Протягом проходження нашого з вами курсу веб-розробки ми з вами будемо працювати з деяким програмним забезпеченням. Навіщо ми будемо використовувати програмне забезпечення, але я вам розповідав, що взагалі-то нам нічого нібито не потрібно. Для праці нам потрібен браузер, зазвичай він є і на наших мобільних пристроях, планшетах. Кожна операційна система має вбудований браузер інтернет. Це Edge, Internet Explorer, там, Conqueror під Linux, Mozilla, Opera та таке інше. Ті самі є і під Android, під macOS, iOS. Там, ну, все це вже існує. Браузери та звичайні текстові редактори. Річ у тому, що під час використання звичайних текстових редакторів, ну, у мене вже відкрите щось є. Ось у нас є якийсь HTML-документ. Якщо ми його відкриємо за допомогою... Відкрити за допомогою... Так, секундочку, одну хвилинку, я не бачу. Звичайного блокнота. Ви побачите наступне. Ну, якусь абракадабру, яка ніяк не впорядкована, та одним кольором, ось таким чином, у нас з вами все це сплошняком йде. Річ у тому, що це стосується не тільки веб-розробки. Кожен програміст, він пише на відповідній мові програмування, програмний код. Під час написання програмного коду це може бути десятки або сотні тисяч строк програмного коду. Ну, ми пам'ятаємо, що це взагалі використовується англійська мова для того, щоб втілювати оператори мов програмування. У нас, по-перше, дуже складно розрізняти блоки. А вже ж ми можемо робити якісь відступи між цими блоками, утворювати якісь коментарі та таке інше між цими блоками, але наші очі потихеньку втомлюються, і мозок теж потихеньку втомлюється під час процесу того, як ми з вами працюємо з цим нашим програмним кодом. А крім звичайних текстових редакторів, під час праці, ще на першому курсі ми бачили класифікацію текстових редакторів і знаємо, що існують спеціалізовані текстові редактори, які дозволяють нам з вами працювати з мовами програмування більш ширше. Ну, наприклад, у нас ми будемо суто розглядати безкоштовно. Спеціалізовані редактори, є редактор блокнот з двома плюсами. Якщо ми відкриємо блокнот з двома плюсами, ми з вами побачимо наступне, що той самий код, який ось так виглядає в звичайному блокноті, у нас розфарбований є. Завдяки тому, що у нас різнокольорове розфарблення програмного коду, нам зручніше з ним працювати. Тобто оператори, які є системними до відповідної мови програмування, а ми можемо додати до спеціалізованих редакторів текста аддони, тобто доповнення, які будуть містити бібліотеки операторів відповідної мови або програмування, або ще чогось, вони будуть розуміти ці оператори і підсвічувати їх відповідним кольором. А отже, там блакитний колір – це системні елементи, атрибути – це червоний колір, коментарі – це зелений колір, або підключення додаткових якихось скриптів, додатків та таке інше. І є відповідний колір, котрим
користувальницька інформація додається у текстових блоках. Ну, наприклад, ось це може бути чорний колір. Тобто завдяки такому структурується наш програмний код, розуміти його та сприймати легше. І ми бачимо різнокольорову картину і одразу знаходимо те, що потрібно. Ну, це перша перевага. Друга перевага, якщо наш редактор розуміє мову, з якою ми програмуємо, або ми аддон поставили, у нас є допомога під час виправлення помилок, або допомога під час утворення програмного коду, коли ми можемо із бібліотеки обирати оператори, за якими ми працюємо. Ну, наприклад, оператор там параграфу, та що ми натискаємо, наприклад, першу літеру, а далі бачимо перелік, який наш редактор обирає з мови програмування, і ви можете там просто, якщо ви синтаксис трохи забули, згадати за допомогою цього. Уникання помилок, допомога, якщо не пам'ятаємо синтаксис, пришвидшення написання програмного коду та його відладки. Це основні переваги користування спеціалізованими програмними, текстовими редакторами. Отже, ми з вами протягом нашого курсу будемо користуватись наступним програмним забезпеченням. Це може бути блокнот з двома плюсами. Наприклад, він є найбільш простим та найбільш поширеним програмним додатком, з яким дуже просто працювати. Отже, у нього інтерфейс майже повністю співпадає з звичайним блокнотом операційної системи Windows. Отже, в пошуковий запит Google вбиваємо блокнот з двома плюсами, отримуємо, що це текстовий редактор для програмістів та таке інше. Обираємо сучасну версію. Ну, ви бачите, що він розвивається кожні декілька місяців виходить нова версія, там щось дуже вдале додається, або якісь помилки вирішуються. Завантажуємо версію 4.8.9 або 8.4.9, останню версію. Обираємо українську мову, встановлюємо наш блокнот, обираємо відповідної локалізації, тобто бачите, скільки мов, майже на всі мови воно було перекладено. Теми та таке інше, і все це після того, як ми з вами встановимо ось таким чином. Тобто наша українська мова рідна, встановлено блокнот, ми можемо їм вже користуватись. Ось таким чином. Якщо ви пам'ятаєте про Photoshop, Ctrl плюс, Ctrl мінус тут теж працює для того, щоб ми збільшували та зменшували масштаб тексту для наших потреб. Це нам знання теж дуже знадобиться. Це перший програмний додаток, який ми будемо використовувати. Або можемо використовувати. Далі, якщо ви бажаєте працювати більш професійно, блокнот, він не вузько орієнтований. Там можливо встановити аддони і для веб-розробників, і для інших типів програмістів. У нас існує більш цікаве програмне забезпечення, Visual Studio Code. А це програмне забезпечення у нас з вами розробляється саме для того, щоб для потреб веб-розробників, скажімо так. А що ми будемо робити? Ми з вами рухаємось до сайта
код Visual Studio Com, ну або в пошуковий запит ви надаєте Visual Studio Code. Перше ж посилання це буде сторінка розробника засіб для створення, редагування та знавадження сучасних веб-стосунків і програм для хмарних систем. Ну, тут дуже дивна якась барвиста розповідь про цей додаток. Ну, середовище веб-розробки – це, що нам потрібно знати. Бачимо, що мультиплатформена для Mac OS, Linux, існує Visual Code Studio. Завантажуємо. Я не пам'ятаю, чи є там у нас з вами взагалі-то українська мова. Ну, треба це перевірити. І у нас з вами існує ось такий інтерфейс, де у нас ліворуч є панель проєктів, панель пошуків, панель керування версіями, відладками та таке інше. Нам з вами знадобиться встановити під час праці деякі додавання. Ну, по-перше, ми з вами будемо працювати з HTML та CSS, і відповідно потрібне у нас доповнення, яке буде з цим працювати. Система, яка перевіряє код на помилки, теж можливо додавати. І система так званого ліп-серверу, яке дозволяє бачити у реальному часі зміни під час праці з нашим кодом. Ну, ви бачите, що я встановив ще додаток Ukraine Code Spell Checker. Це перевірка на коректність синтаксису державної мови. На жаль, я не знайшов у тій версії локалізацію на нашу мову. Можливо, щось змінилось протягом останнього року. Ну, це ми з'ясуємо трохи пізніше. Важно на те, що ми перелічили необхідне доповнення, яке нам потрібне. HTML, CSS, ну, згодом чи JavaScript можна додати, та ліф-сервер. Це, що нам потрібно буде під час праці. Під час праці ми з вами ще будемо користуватись наступним. Під час праці, щось не те я бачу на екрані, я бачу візуал. Нам під час роботи може знадобитись швидкий доступ до панелі розробників. Ну, наприклад, у нас немає струму, а є доступ до мережі та мобільний пристрій або планшет. Що ми будемо робити? Так, ми будемо працювати у хмарному сервісі під час веб-розробки. Хмарний сервіс CodePen.io. Ми рекомендуємо користуватись саме цим хмарним сервісом для розробок. Що він собою уявляє? Ну, ми можемо взагалі-то зареєструватись. Я не пам'ятаю, як я туди зареєструвався. Може, через Facebook? Не пам'ятаю. Зараз подивимось. Якщо в мене щось тут є. Може, я інакше якось. Ні. Я і раніше заходив. Зрозуміло.
Тобто, якщо ви є в Facebook, ви можете використовувати реєстрацію за Facebook. Навіщо взагалі реєструватись для сервісу? Можливо працювати без реєстрації. Ну, просто користуватись цим сервісом як хмарним під час ваших розробок. Ну, наприклад, ми створюємо нове середовище для розробочки. Воно містить три поля введення під час праці, ну, за умовченням. Або за вашим налаштуванням може бути інакше все це тут розташовано, а я чомусь так розташував. Це поле для праці з мовою розмітки гіпертексту, поле для праці з каскадною таблицею стилів та поле для праці з мовою JavaScript. А знизу розташовано поле, яке демонструє те, що буде відображатись на вашій HTML-сторінці. Наприклад, ми з вами додали щось, і ви бачите, ось тут на HTML-сторінці у нас з вами щось існує. Ну, якщо ми з вами будемо дублювати багато разів якийсь текст, ну або скопіюєте та вставите, навіть якщо у нас з вами текст в текстовому редакторі буде відформатовано, ви бачите, що цей текст, він ніяк не форматується під час виводу. Ну, тобто в реальному часі діє у нас під час програмування висвітлюється у нижній частині. Це можливо змінювати, ось, бачите, ліворуч, праворуч та таке інше, ну і інакші методи. Навіщо реєструватись? Реєструватись потрібно для того, щоб ви мали змогу зберігати ваші проєкти. Або зберігати дизайни, які вам у цій бібліотеці є відкрита частина, кожен користувач може відкривати на загальний доступ свої власні проєкти, і там інколи з'являються проєкти і дизайнерських студій. Ну а взагалі під час розробки, щоб не розробляти увесь програмний код, ви можете використовувати пошук за цим сервісом. Ну, наприклад, ми з вами бажаємо знайти або створити меню випадаючи. Наприклад, горизонтальне випадаюче меню. До пошукового меню ми з вами надаємо пошуковий запит і можемо подивитись, що у нас в пошуковому запиті існує. Ось приклади деяких менюшек, які розроблялися, ну, якимись там або студіями, або людьми. Інколи ці менюшки працюють, ось як зараз, бачите. Інколи ці менюшки не працюють, тому що, ну, чому деякі з них можуть не працювати, ми на практиці будемо розглядати. У нас є безліч варіантів веб-технологій, які ми можемо використовувати. Ось менюшка відкриваючись, і вона щось там видає. І для того, щоб не програмувати код для керуючих елементів, ви зможете обирати вже існуючий код, додавати до ваших проєктів та його редагувати. Ну і взагалі можливо шукати навіть дизайни цілих сайтів, наприклад, educational сайт, освітній сайт. І ви побачите приклади дизайнів, які розроблялись для освітніх якихось умов. Ну, наприклад, ось такий дизайн, ось ці блоки. І програмна верстка, бачите, мова. Тут тільки мова гіпертексту використовувалась і фреймворки.
Ну ладно. Фреймворки – це сторонні бібліотеки, які функціонал дозволяють не програмуючи використовувати. І дизайн. Тобто, якщо ви цей блок до себе перенесете, ви зможете ось таким дизайном користуватись, змінювати його наповнення, доробляти та таке інше. Ну, тобто, це дійсно бібліотека, яку можливо для навчання виглядати, тобто ви не знаєте, яким чином розробляти певну частку кода. Дивитесь, як ваші колеги його розробляли. Дещо може бути зрозуміло, дещо може бути незрозуміло. З цими колегами ви можете зв'язатись, поспілкуватись, ну, або знайти ті варіанти, які для вас зрозуміли, і використовувати для власних потреб. І навчання, і пришвидшення процесу розробки, і також можливість поширювати ваші варіанти коду, дизайну, тощо, елементів якихось, та дивитись на них відгуки. Інколи ваші колеги будуть передивлятись це та вам рекомендувати щось. А також протягом навчання на нашому курсі, якщо ви будете звертатись до наших методичних вказівок, я під час того, як ми будемо виконувати методичні вказівки, під час розробок не тільки надавав вам завдання, а інколи я також у сервісі CodePen ці завдання трохи починав робити, щоб ви могли базовий програмний код обирати з цих сервісів до ваших лабораторних і до ваших потреб, до потреб навчальних завдань, їх коригувати та надавати в якості звіту просто посилання на ваші вже дизайни, розроблені в цій системі. А отже, це ще один варіант, ну, навіть якщо ви будете додавати повний програмний код, ви можете використовувати цей сервіс для того, щоб обирати куски програмного коду не з методичних вказівків, тому що це може бути не дуже зручно, а саме із спеціалізованого сервісу CodePen. А отже, цей блок щодо програмного забезпечення, котрий ми будемо використовувати, ми завершуємо.